Лайв-студія на 7-му телеканалі триває. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До нашої студії завітала віце-президент Київської школи економіки, співголова Львівського безпекового форуму Оксана Сироїд. Вітаю. Вітаю вас. Завжди приємно бути в гостях у 7-му телеканалу. Ще й влітку і в Одесі, так? Ну, завжди приємно. Тут вас завжди влітку, тут вас прохолодно, взимку тут вас затишно, тому будь-який сезон тут добре. Нам приємно чути. Оксано, ви прибули до Одеси в рамках дводенного форуму «Ефективна промисловість для обороноздатності». Яка ваша роль в цьому обговоренні? І навіть мені важко сказати, тому що я це і господиня, і організатор, і модератор. Але найважливіше, напевно, про цей форум варто сказати, що він народжувався в природній, такий тривалий, знаєте, спосіб. Тобто від задуму, потім до якоїсь ідеї, потім від ідеї до конструкції. Але ми завжди хотіли говорити в рамках Львівського безпекового форуму, ми завжди хотіли поговорити про оборонну промисловість. Але це таке було сакралізоване запитання, що до нього було складно доторкнутися. Спочатку казали, ви що, це не можна, в нас війна, ви будете говорити про зброю під час війни, а ворог підслухає, ну, словом, таке. Але зміна в керівництві «Укроборонпрому» нещодавня, і також оці наміри корпоратизувати «Укроборонпром», прийняття нового закону, дали поштовх до публічної дискусії. І «Укроборонпром» сам ініціював проведення такої конференції. І Львівський безпековий форум, просто маючи досвід організації великих публічних конференцій, хороші зв'язки, міжнародні зв'язки, тобто ми просто стали поруч, як підставили плече і разом організували сьогодні цей захід. Все склалося, ви в одному моменті, в одному часі і важливі один для одного з'явилися. Так, так. Головне, щоб був задум. Так, ви згадали про реформу «Укроборонпрому». Наскільки це корисно буде для української армії? Як гадаєте? Ну, давайте згадаємо, звідки з'явився «Укроборонпром». Це було творіння штучне. Це було творіння 2010 року, коли Віктор Янукович став президентом. Фактично всі підприємства були взяті під одноосібний контроль. Тобто тоді було завдання позбавити оборонні підприємства суб'єктності і зосередитися на, скажімо так, на експорті, щоб розпродати все, що можна було розпродати, ну і там працювати на якісь експортні контракти. Тому що політика, як ми пам'ятаємо, того уряду була, ну, не те, що не закуповувати нічого нового для війська, а, в принципі, військо знищувалося, так, послідовно. І тому «Укроборонпром» – це був дизайн для знищення оборонної промисловості і для знищення обороноспроможності війська. Початок війни, на жаль, не дав поштовху для реформи достатньої оборонних підприємств. І вони багато з них сказали, ми можемо, ми хочемо, ми це можемо робити, ми це можемо робити, ми це готові там в такий спосіб, але в них немає самостійності, так? Вони залежать від концерну, вони не можуть самостійно купити інше підприємство, наприклад, яке їм потрібне. Вони не можуть часто самостійно укладати договори. Вони не можуть самостійно продавати на експорт, тільки нещодавно у них з'явилася така можливість. Ну, тобто, як може бути підприємство ефективне, якщо воно просто зв'язане з руками, з ногами? І тому неминуча ця зміна була, неминуча. Інше питання, наскільки та модель, яка сьогодні запропонована, вона стане ефективною. Але це тільки час покаже. Так, чим унікальна україно-російська війна серед інших, в розрізі інших війн, які зараз тривають? Ви знаєте, це була дуже добра дискусія. Ми мали її якраз на початку форуму про те, як виглядає сьогодні війна і як вона формує запит на зброю. І дуже цікаве спостереження. Найперше, це те, що і російсько-українська війна, і інші війни, там, чи конфлікти, які ми спостерігаємо от буквально в наш сучасний період,
там найбільшу роль відіграє артилерія. Причому артилерія вже стає дедалі більше високоточна, некерованими часто високоточними снарядами, інколи взагалі непілотованими снарядами, ну, тобто непілотованими апаратами доводиться зброя, так? І як це незвично для кого звучить, так? Але артилерія залишається головною ударною силою війни. Просто сама артилерія змінюється. Якщо подивитися на головну загрозу, яка йде з боку Росії, яку ми ще не відчули, і я сподіваюся, ніколи не відчуємо, це є загроза з повітря, тому що Росія має суттєво переважаючий потенціал, так, у більш новітніх літаках, так, і потужніших, і новітніших, і в більшій кількості. І в той самий час в Україні бракує достатньої кількості протиповітряної оборони, але поки що ми маємо, ну, принаймні стверджують так фахівці, що ми маємо достатньої потуги для стримування. І друга загроза, яку ми вже відчуваємо, і тут це важливо дуже для Одеси, це загроза з моря, тому що Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, на східних теренах України, не для тому, що Крим ісконно руський, і не тому, що треба захистити російськомовне населення Донбасу. Дуже прагматичний інтерес. Росії потрібен контроль над Чорним і Середземним морем, тому що Росія все більше має економічних інтересів в Африці і на Близькому Сході. І їй потрібен Крим і взагалі терени України як просто інфраструктурна база. Що ми зараз спостерігаємо в Криму, розбудова. Так. Ну і те, що в Азовському морі, так, Росія оці всі маневри робить, намагається витісняти, та загрожує рибалкам нашим, та чи оце, як вони маневрують в Чорному морі, оці потуги, знаєте, ці залякування там британських суден і так далі. Які основні тенденції в озброєннях? В озброєнні та методах ведення україно-російської війни. От за два дні форуму, що вичленили? Є такі кілька речей. Звичайно, що ми ведемо війну, об'єктивно ми ведемо війну на суходолі. І, на жаль, щодня ми маємо втрати на суходолі. Це означає, що ми повинні посилювати ту нашу суходільну частину, так, тобто зброю, яка працює на суходолі, це танки, бойові машини піхоти, це високоточна зброя. Сьогодні наголошують на тому, що нам потрібно покращувати розвідувальні наші комплекси. Ми повинні бачити далі, бачити вночі. Ми повинні мати міцнішу броню, тому що яка б не була міцна броня, завжди супротивник буде працювати над сильнішим боєприпасом, який проб'є цю броню. Тобто це безконечний процес, так. Тому це завжди треба посилювати. Це є суходіл. Як я вже сказала, дуже нам потрібне посилення з повітря. Флот і берегова оборона. Тобто нам потрібно і те, і те. Тобто той флот, який буде стримувати загрозу. І так само все, що стосується берега. І, звичайно, те, на чому наголошували багато учасників, нам потрібна єдина інформатизована система командування. Тобто те, яке би це все докупки сполучило. Тобто ми повинні мати таку модерну систему цифрову. А в нас є щось в перспективі? Є розробки. Причому, я так розумію, навіть декілька ми маємо зразків, які, треба, я би так сказала, я би звела це до одного рішення. Нам треба до двох рішень, до яких ми зрештою вийшли на форумі. Нам треба скасувати радянську систему ціноутворення в оборонній промисловості, тому що досі діє регулювання радянських часів, як формується ціна на оборонних підприємствах.
І це просто абсурд. Я навіть просто не можу вам розказати, наскільки це абсурдно. А друге рішення – це нам просто потрібен оборонний бюджет. Тобто ми повинні, причому оборонний бюджет не мається на увазі не цифра, нам потрібно його розписати за програмами, за завданнями. І розписати його не після того, як бюджет ухвалений в Верховній Раді, а до того. І Верховна Рада подавати на бюджет, нам треба така сума. Нам треба для, наприклад, нам треба для переоснащення військово-морських сил стільки-то кораблів, стільки-то ми там зробимо самі, стільки-то ми купимо. На це нам потрібно стільки-то грошей впродовж кількох років. Оце так має виглядати оборонний бюджет. І тоді ми будемо мати інформаційну систему, і тоді ми будемо мати там і броню, і, можливо, новітній літак, і так далі. Тобто це є все пов'язано. Оксана, це реально мати такий бюджет? Розумієте, грошей ніколи не буває достатньо. Навіть в Сполучених Штатах, які мають найбільший оборонний бюджет в світі, я впевнена, що їм не вистачає грошей на озброєння. Тому це питання ефективного використання тих ресурсів, які ми маємо, з одного боку. А з іншого боку, чим ефективніше працює промисловість, тим більше вона заробляє для економіки країни. Чим більше вона заробляє для економіки країни, тим більший бюджет. Цикл. Що означає отриманий досвід в україно-російській війні для обороноздатності? Він дуже багато означає не тільки для нашої обороноздатності, він багато означає для обороноздатності регіону і взагалі євроатлантичного регіону. От звучали такі тези, що, наприклад, українська зброя, та яка є сьогодні цікава на Заході, вона цікава не тільки ціною, вона ще й цікава тим, що вона випробувана в бою. А не в лабораторії. І це є значний фактор. І, ну, це справді він відіграє роль. І я думаю, що якраз наша спроможність дати відсіч агресії, навіть в дуже, з дуже обмеженими ресурсами, коли військо було в такому, я би сказала, в такому мізерному становищі, так, от з точки зору забезпечення. Але оця боєздатність духу, яка от воскресила українське військо, вона зробила Україну суб'єктом на зовнішньополітичній арені. Тобто нас суб'єктом, найбільше, що вплинуло на суб'єктність України від часів незалежності, це українське військо. Щодо потреб, хочу навести цитату. Командувач підготовки командування сухопутніх військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк сказав наступне, зачитай. В першу чергу це зв'язок, це автоматизована система управління, над якою ми на протязі останніх років працюємо. Але вже маємо елементи такі, як артилерійська система Крупива. Для ураження противника зараз вивчаємо систему Термінал щодо розвідки. Але все це треба об'єднати в єдину систему управління військами, те, про що ви говорили. Які пріоритетні напрямки розвитку оборонної способності, здатності України? Ви знаєте, от в Київській школі економіки, готуючись до цієї конференції, ми зробили дослідження. Ми опитали експертів військових стосовно потреб, тобто як вони оцінюють нинішнє становище, ніж не так. Ми запитали їх, які є стратегічні загрози з боку Росії, які є тактичні загрози, тобто що, до якої тактики буде вдаватися Росія, а яке є оснащення, як вони оцінюють рівень оснащення в українському війську, причому там в повітрі, на суходолі, в морі, і нарешті, як вони би визначили пріоритети. І так от, пріоритети як визначаються? Ми зробили таку хмарку, та, як то тепер модно робити, так, хмарку, залежно від того, як часто наголошується це слово, використовується. Так? І от всі експерти наголосили найперше. Має бути розуміння того, куди ми йдемо. Це пріоритет. Це, ви знаєте, в будь-якій темі всі наші спікери говорять, ми повинні розуміти наш шлях. А куди, камо грядеш, а так, куди ж так, ми йдемо? Так. Тобто, ну, людям потрібно сказати, як ми будемо воювати. Тобто, має бути, якщо є там стратегічна загроза, якщо ми розуміємо тактику противника, то ми маємо розуміти,
А як? Яка наша буде тактика відповіді? Тому що тактика відповіді визначає, яку зброю ми маємо закуповувати. І потім вже, коли ми кажемо про те, яку, власне, зброю нам потрібна, то тут, де, я би сказала, в рівній мірі згадується, чи з рівною частотою згадується, це наша авіаспроможність, тобто бойова авіація, ударна авіація і протиповітряна оборона, а також оця єдина система, електронна система командування. Так, йдемо далі. Далі. Які перспективи розвитку високоточного озброєння в Україні? Дуже була цікава дискусія, яка була присвячена високоточній зброї, тому що ми справді є одна з небагатьох країн, мені здається, одна з шести країн в світі, яка взагалі виробляє таку високоточну зброю, як ракетні комплекси. Тобто ми ще, зараз ракетний комплекс «Нептун», він все ще проходить випробування, але ймовірність того, що він стане там на озброєння українського війська і буде, наприклад, ми зможемо експортувати, є доволі велика. І тому є про що говорити, скажімо так. Крім того, приватний сектор з початку війни відповів створенням малогабаритної високоточної зброї. І у нас, наприклад, там є «Фурія», зараз там розробляється «Грім», ще якісь інші є установки. І буде, тобто, якщо, знову ж таки, якщо ми маємо бачення, а воно важливе, тому що сьогодні буде відігравати точність, буде дуже сильно впливати на перевагу перед противником. Тобто впливати буде так, як далеко ти бачиш, як розвідка, і як точно ти стріляєш, фактично. Але ми пам'ятаємо так попередню тезу, що противник буде вдосконалювати свою звичайно, зброю. Так. То це постійний розвиток. Тобто противник буде хотіти бачити далі, а тоді нам треба також хотіти бачити далі. Тобто це безконечне змагання, так? Воно не має, якби тут немає межі. Ударний безпілотник пройшов Байрактар. Байрактар. Пройшов успішні випробування в Україні. Безпілотник в складі військово-морських сил буде забезпечувати ефективне спостереження і прикриття узбережжя та акваторії Чорного та Азовського морів. Якими ще інструментами може похвалитися українська безпілотна авіація та артилерія? Безпілотники, це, до речі, також так цікаво слухати, це все пізнавати, тому що ми вважаємо, що безпілотники – це тільки ті, що в небі. А насправді безпілотники є і на землі, і в морі. І навіть в небі їх є дуже багато. І вони виконують абсолютно різні завдання. Наприклад, є безпілотники, які виконують розвідку, здійснюють, так, які розвідують, спостерігають. Є безпілотники, які роблять ціле показання, фактично, які наводять, куди стріляти. Вони потрібні для артилерії. Є безпілотники ударні, тобто які доносять вже точково зброю. І навіть транспортні там є безпілотники, так? І якщо брати, це якщо брати в повітрі. Але наземні, зараз чим далі, тим більше говорять про безпілотні апарати для землі. Наприклад, безпілотні танки, тобто для того, щоб захистити життя, зберегти, так? Чи безпілотні транспортери, які би могли перевозити... Така технічна медсестра на полі. Абсолютно, так. Тобто показували, ну, я там дивилася один з виробників, от в них є такий невеличкий такий танчик безпілотний, до якого фактично як санки чіпляються. І, тобто, якщо людина поранена, я так розумію, може сама розгорнути цей... десь на відстані пілот підводить цю установочку і можна забрати пораненого з поля бою. Виходить, що війна, в якій воюють люди, це війна технічного прогресу.
тільки... Так було завжди, слухайте, відколи коня одомашнили, так? То коня чому одомашнювали? Для потреб, того, що треба було працювати в полі, і треба було воювати. Тобто кінь від, ну скажімо так, швидше за все, еволюційно кінь не був в таких пропорціях, в такій вазі, щоб витримати вагу людини. І людина його вдосконалювала та доти, поки не змогла на ньому їздити. В тому числі для потреб безпеки. От з того часу от ми, будь ласка, так і рухаємося. І кінь відбувається досі. Так. Чи доречно порівнювати війну на Нагірному Карабаху з війною на сході України? Ну, залежно, що ми, скажімо, порівнювати. Якщо ми хочемо порівнювати політику, наприклад, там Азербайджану і Вірменії з політикою Росії і України, ну, тобто тут війну, то це некоректно, недоречно, тому що там є в Україні Росія є безпосереднім агресором, а якраз в війні на Нагорному Карабасі Росія від початку стоїть за лаштунками цього конфлікту. Тобто від початку, це століття, понад століття, цей конфлікт тримає, і понад то століття там присутня Росія. І мені би не хотілося спрощувати. А якщо брати технології, то от якраз війна в Нагірному Карабасі показала значення артилерії і безпілотників. Цього питання в мене немає, але воно назріло, бо війна в Карабаху так закінчилася. А що з нашою війною на сході України? Яке, вибачте, вирішення? То, дивіться, те, з чого ми починали. Якщо стратегічний замисел Росії контролювати Чорне, зрозуміло, Азовське і Середземне море, так? І територію України, і в тому числі Балтійське, тобто їй треба повернути оцей пояс, то скажіть мені, будь ласка, чи є рішення цієї проблеми на Донбасі? Ну, тобто, намір контролювати всю територію, а нас і Росія, і, на жаль, часто і наші міжнародні партнери, вони нас змушують щось робити з Донбасом. Але Донбас нам нічого не вирішить. І в той самий час, наприклад, Крим нам може допомогти щось вирішити, але кажуть, ні-ні-ні, давайте Крим не будемо зачіпати. Давайте винесемо Крим за дужки, давайте будемо далі порпатися, оце якісь мінські домовленості, чи там щось. Це є все російський дизайн, воно все є, нікуди нас не приведе. Що потрібно робити? Ну, якщо замисел Росії є контролювати Чорне, Азовське і Середземне моря, то треба не дати Росії це зробити. От що треба робити. Тобто треба змістити свій фокус туди. І колись дуже гарно генерал Ходжес, мій колега, співголова Львівського безпекового форуму, він сказав, він так це навіть показував так на столі, він каже, коли ви дивитеся на карту Східної півкулі, ну чи навіть Європи, так? От дивитеся на карту Європи і там трохи захоплюєте ще Азії і Африки. Якщо ви дивитеся отак от, ну, то у вас Чорне море, щось тут внизу, і, ну, нічого не видно. Крапля. Ви посуньте ту карту так, щоб Чорне було, море було посередині, і ви подивитеся, наскільки зміниться ваше уявлення про безпеку. І от в Росії, мені здається, що ця карта лежить якраз Чорним морем догори, а ми досі на це не звертаємо уваги належної. Замороження конфлікту. Це про нас? Може таке статися? Він заморожений. Ну, давайте чесно говорити. Ну, добре. Щоб сказати все, заморозили конфлікт, дві області будуть жити за якимось особливим режимом, з Кримом розбиратися окремо. Дивіться, я наведу приклад. Це абсолютно ідентична ситуація. Німеччина 49-го року. Німеччина... Тоді канцлер Аденауер хоче повернути суверенітет над всіма окупаційними зонами. Їх було 4. Американська, британська, французька і російська. Радянська тоді. Так? І вони хочуть повернути контроль над всіма окупаційними зонами, повернути суверенітет всій Німеччині. І що робить Сталін? Він швиденько створює ЛНР-ДНР, тільки називає її НДР. Німецька Демократична Республіка. Каже, все, ну... Сорі, тут люди собі вирішили, вони будуть мати свою НДР. І пише листа Аденауеру і каже, дивися, я тобі готовий віддати ті території, давайте будемо об'єднувати Німеччину на умовах амністії для нацистів, виборів
і ви відмовляєтеся від членства в ЄС і в НАТО. Ті самі мінські домовленості, слово в слово. Аденауер тоді, ну я за перепрошення, Сталіна послав. Та? Він йому сказав, що наша єдність стільки можлива у свободі, і вони чекали тої свободи до 89-го року, 49-го до 89-го. І воз'єдналися у свободі на умовах Німеччини, а не радянської Росії. Тому, на жаль, ми сьогодні можемо об'єднатися тільки на умовах Росії. Об'єднання на умовах Росії нас послабить. Тому треба чекати. І нам не підходить. Звичайно. Тому ми мусимо чекати того моменту, поки ми можемо об'єднатися на наших умовах, а не на умовах Росії. Закон про національний спротив прийняли 313 голосів за. Після підписання президентом матимемо законодавче підґрунтя для розвитку територіальної оборони та руху опору. Чому важливо розбудовувати систему нацпротиву? Ви знаєте, система нацпротиву не будується законом. Я думаю, вона була, так? Ну, та система територіальної оборони була. Але система територіальної оборони і нацпротиву не будується законом. Вона будується, наприклад, дошкільною і шкільною освітою. Якщо б, наприклад, батьки в школі, верніше, вчителі в школі кажуть, ми не розповідаємо дітям про війну, тому що ми не хочемо їх травмувати, то у нас не буде національного спротиву. І територіальної оборони не буде. Діти вже ростуть в умовах війни. Але багато вчителів, можна вести вам приклад, це був випадок, по-моєму, 10 чи 11 клас, запросили героя України, кіборга з Донецького аеропорту, так, який мав там поспілкуватися з дітьми. І дівчина якась, яка почула оце, що він там кіборг з Донецького аеропорту, в неї запитала, куди ви літали? Ну, це до того, що... А в нас є в підручниках історії вже цей розділ про цю новітню війну, а як ми її розповідаємо? Звідси будується спротив. А це перше. Друге, він будується від інфраструктури громади. Скільки є бомбосховищ, наприклад, там, чи будь-яких інших сховищ в Одесі? Скільки є інфраструктурних рішень, які дозволять, наприклад, швидко людей евакуювати, заховати, як дозволять сюди зайти техніці. А з огляду на хаотичну забудову, яка охопила курортне місто, та, тобто тут дуже складно, я думаю, дати відповідь на це запитання. То що той закон зробить? Зрозуміло. Будемо бачити, як він буде в дію. Будемо бачити. Виконуватися. Чи повинна бути узаконена короткоствольна зброя для населення? Я думаю, що в нас немає вибору. Тому що в тій країні, де йде війна на своїй території, фактично немає іншого варіанту, аніж узаконювати володіння зброєю, тому що її так дуже багато. Тобто, для чого ставити людей поза законом? Краще врегулювати порядок її застосування. І тоді, тоді ми людям створюємо правила гри. Коли ми дійдемо до цього? Ви знаєте, я думаю, що ми поступово дозріваємо, тому що тут єдине, що мені здається, що не зацікавлені в цьому рішенні ті, хто зловживають на оці втаємниченості. Та? Тобто ті, які або там надають оці ексклюзивні дозволи, або тобто міліція це робить, поліція, або ті, хто переслідують, а потім змушують людей відкуповуватися. Тобто переважно це от система поліцейська, так, яка зацікавлена в тому, щоб не було, як це не парадоксально, так, але вони зацікавлені в тому, щоб не було цього закону. То ми дійдемо, а чи скоро? Я думаю, що так. Це очевидне рішення. Я не бачу іншого рішення. Хоча я сама раніше боялася такого, знаєте, воно виглядало таким дуже чутливим питанням. Ну, в нас сьогодні через війну пройшло, я думаю, що близько мільйона людей, так? У нас декілька мільйонів, за попередніми підрахунками, декілька мільйонів стволів зброї є на руках. Що ми будемо змушувати людей? Їх здавати чи що?
Що ми маємо з цим робити? Це, власне, чому Америка свого часу узаконила зброю, тому що в них була громадянська війна, і вони зрозуміли, що вони не зберуть просто цю зброю назад. Оксана, але тоді повинна бути якась психологічна перевірка, перевірка здоров'я. Так. Як це має бути? Ну, це вже інше має бути регулювання. Ну, це має бути інше регулювання. Але сьогодні від того, що ми не маємо рішення про володіння зброєю, ніхто з нас не застрахований, що проти нас може бути ця зброя застосована. Розуміючи це, вдумайтеся, мені здається, остання цифра, яку я чула, порядку 4 мільйони стволів. От вдумайтеся, так? На руках. Так. І від того, її будуть чи не будуть застосовувати, це не від закону залежить. Тобто ми, що ми хочемо? Чи ми хочемо змусити людей здати ці мільйони стволів? Чи ми хочемо людей навчити, як правильно з нею жити? Гарне питання. Так, чергова проміжна доповідь генерального секретаря ООН про ситуацію з правами людини в окупованому Криму фіксує факти тортур, переслідувань кримчан російською окупаційною владою. Як людям в Криму або сім'ям, родичам тут, в Україні, захистити кримчан? Як це можливо? Україна не так багато сьогодні може зробити як держава. Найважливіше, що ми можемо робити, це давати їм відчуття причетності. Тобто тим людям, які сьогодні є в Криму, зберігати з ними стосунок і відчуття їхньої причетності до України. Вони не всі, тобто ми маємо розуміти, що сьогодні Крим, я думаю, непропорційно є, це не проросійський, а він російський, так, з точки зору структури населення. Тому що там і так був 51% росіян до окупації. А можна тільки уявити собі, яка там сьогодні структура, після того, як частина українців і татар виїхало, так, а натомість росіяни були фактично, тобто це населення було заміщене російським населенням. І, але в нас залишилися українці, які себе ідентифікують як українці, які є меншиною, і залишилися татари. І вони, і ті потребують політики, і можливо, навіть те, в чому там унікальної, тобто окремо має вона бути для українців під окупацією, окремо вона має бути, напевно, щось має бути спільне, щось має бути унікальне. І це перше. А друге, мені здається, що дуже важливо, нам треба трошки виходити за межі гуманітарних питань. Тобто, тому що Крим згадується тільки виключно в контексті прав людини. Це добре, що він згадується в контексті прав людини, але цього недостатньо. Тобто, це необхідно, але недостатньо. Міжнародна спільнота, вибачте, і НАТО в тому числі, уникають говорити про те, що Крим є мілітаризований, та? Тобто про рівень мілітаризації, про те, що людей змушують служити війську, про те, що там є, можливо, навіть арсенал ядерної зброї, так? Про те, що там розміщена величезна кількість баз. Тому що як тільки почнуть говорити на Заході про мілітаризацію Криму, то їх логічно наступне буде питання, а проти кого вся ця мілітаризація? І тоді вони прийдуть до висновку, ага, проти нас, тоді треба з тим щось робити. І вони уникають. Та? Поки ми не говоримо про мілітаризацію, знаєте, це як діти, коли маленькі діти, які мене нема, я сховався, я в доміку, мене нема. І от поки ми не говоримо про мілітаризацію Криму, ми ніби не визнаємо, що в нас є проблеми. Які сподівання у вас щодо Кримської платформи? Це добра ініціатива. Я поки не знаю, як вона буде реалізована, але чим більше ми говоримо про Крим, я тільки би дуже справді хотіла, щоб ця платформа була використана не тільки для от таких от плачів, та? Тобто бідкань про права людини. Знову ж таки, це важливо, це необхідно, але цього недостатньо. Тому що ми просто перетворимося, це нечесно, розумієте? Це нечесно, це з точки зору всіх міжнародних організацій, це нечесно. Тому що
Порушення прав людини – це є наслідок агресії і окупації. І коли вони кажуть, ми не хочемо говорити про політику, давайте говорити про права людини, але порушення прав людини – це є наслідок політики. Тому нечесно не говорити про політику. Це питання ви задавали в своєму проєкті. А що далі? Одній зі своїх гостей питаю вас. Чи готове суспільство сьогодні підтримувати українське військо ділом, а не словом? Це дуже добре питання. І так, це моє питання, бо я сама собі його постійно задаю. І я маю на нього непросту відповідь. Я точно знаю, що якщо не приведи Боже, зараз ми будемо мати нарощення такої агресії, так, то я точно знаю, що готовність людей стати на захист, вона залишилася незмінною. Тобто люди, ті, що були детерміновані іти захищати, вони так і залишилися. Можна, навіть більше їх з'явилося. Є розуміння, що що тобі це дає. От я спілкувалася, звідки з'явився проєкт «Що далі?», дякую, що ви за нього згадали. Він з'явився з, я таке робила моделювання також в рамках Львівського безпекового форуму. Ми запросили 35 людей до 35 років, які вже не ходили в радянську школу, поспілкуватися з ними про їхнє бачення України. І ви знаєте, мені просто... І це було з різних куточків України. З Одеси були дуже чудові люди. І, зрозуміло, із Києва були з Дружківки. Ну, не словом, з різних куточків. І, ви знаєте, я просто була заворожена, коли, наприклад, оці прагматичні, причому там, наприклад, підприємці, та, казали, ви знаєте, для мене держава є цінністю. Навіть, як я розумію, вона не досконала, вона не така, як я хочу, там інституції не такі, як я хочу, але держава для мене є цінністю, бо якби не було цієї держави, я би не був вільним, в мене не було б свободи. І в мене просто такий вав. От, на поверхні, так? Але просто це молода, прагматична людина, дуже спокійно, не пафосно, дуже прагматично це аргументує. Тобто він... Для нього ця свобода, вона є монетизована, так? Тобто він розуміє, що він працює і заробляє гроші через те, що в нього є свобода. В нього є свобода через те, що є держава. І через те є готовність. От коли я це чую, я розумію, що ця готовність є. Надихаюче. Угу. Поки ви говорили, в мене мурахи. А уявляєте собі, але... я це слухала? Так, так. Від першого джерела. Так, окремо хочу здоркнутися питання інформаційної безпеки. В березні 2021 року для протидії російській дезінформації та пропаганді було створено два органи. Один на базі РНБО, один в Мінкульті. Для початку, чому, як гадаєте, ці органи не були створені 30 років тому або хоча б 7 років тому? Ну, 30 років тому ми взагалі не мали суб'єктності, тобто ми мали незалежність, але ми інституції ще навіть не почали своїх створювати. І ми ж ми вважали Росію загрозою. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте 13-й рік, але коли в 13-му році, наприклад, я вже це більш-менш усвідомила, і ми собі там з декількома такими товаришами говорили про те, що ну, так видається, що буде війна, uh-huh. то навіть про це було страшно говорити вголос. Хоча, наприклад, моя бабця мені сказала, дитино, буде війна ще в 2005 році. Тобто тоді, коли на виборах переміг Віктор Ющенко, коли всі святкували перемогу, вона сиділа, дуже задумливо дивилася телевізор, і я кажу, а чого ти, баб, не тішишся? Ой, дитино, буде війна. Тобто вона, як людина, яка пережила війну, вона, видно, органічно відчувала якісь тектонічні зрушення вже, які мають призвести до цієї російської агресії. А ми не бачили цього, так? Ми не мали цього досвіду, ми не відчували загрози. Але насправді, якщо ви подивитися на Захід, то вони також тільки починають розуміти і усвідомлювати загрозу інформаційну. І... Навіть, я вам більше скажу, сам факт створення органів, вона також мало що вирішує. Нам треба розуміти,
А що саме для нас є загрозою? Тому що от я так, ми також зараз формуємо таку спроможність в Київській школі економіки, хочемо досліджувати стратегічні комунікації Росії. Тому що більшість, як то ж називається, протидії дезінформації, вона спрямована вже на якісь там погашення фейків, там з'ясування і так далі. Так, так. Але це закладається, ну, наприклад, я не знаю, в доповіді воєнної доктрини Герасимова. Та? Там закладені ті ідеї, які потім будуть реалізовані як фейки. Через півроку, рік, три роки. Та? Туди треба дивитися. Тобто ми, ну, ми знову ж таки, ми пізно реагуємо. 15 липня МЗС проводила дискусію щодо свободи слова. Директорка громадської організації «Детектор Медіа» Галина Петренко зазначила, що найбільш уразливі до російської пропаганди південні та східні регіони. До речі, Одеська область разом з Харківською областю, вони в помаранчевій зоні. Як можна очистити інформаційний простір? Ну, якщо, дивіться, є прямий вплив російських медіа. Якщо і люди... бажання дивитися абсолютно. Російські... І, абсолютно. Російські... Якщо люди вибирають дивитися російські медіа, потрібно зрозуміти, чому вони вибирають дивитися російські медіа. І тоді зрозуміти, чи ми можемо запропонувати альтернативний продукт для того, щоб змінити цей вибір. Тому що тут просто примітивним там, в добу інтернету, так, примітивним відключенням, на жаль, ми не обмежимося. А інше питання, що в Україні медіа також всі є олігархічні, фактично, і багато з них далі несуть, якщо не відверто проросійський, то я не можу сказати, що усвідомлено український наратив. А таке щось таке, знаєте. Підриває, тобто, наприклад, коли розказують, що ми не маємо неспроможні інституції, всі погані, президент поганий, Верховна Рада погана, всі погані, все не можна, всі кругом покидьки, всі крадуть, все погано. Розумієте, що такий наратив тримається там 20 років чи скільки, і він тримається олігархами усвідомлено для того, щоб люди постійно перебували у відчаї і в стані такої навченої безпомічності, що вони, та яка різниця, ми нічого не змінимо. Від мене нічого не залежить. Так, від мене нічого не залежить. Тому це має бути, ну, усвідомлена політика, і вона прорахована. Тут дуже багато даних потрібно зібрати. Як підвищувати медіаграмотність населення? Що робити? З чого починати? Знову ж таки, сьогодні все працює, ну, тобто, інформація і штучний інтелект, він... Ми узалежнені вже від нього. Ми навіть цього не усвідомлюємо, наскільки ми від цього залежні. Тобто, скільки людей, скільки сьогодні разів людина заглядає в телефон? Фейсбук чи будь-куди. Наприклад, споживає. Я думаю, що ви зауважували, що, наприклад, коли ви скажете, наприклад, там, пательня там, чи там, сковорідка, так? Ото коло телефону, то потім перевірити, воно вам почне слати рекламу сковорідок. Так. І це не тому, що сидять там якісь ворожі спецслужби, вас слухають, тому що працює штучний інтелект, який почувши це слово, він просто передає цю інформацію тим, хто купує таргетовану рекламу. І тому, а як переконати людей, що вони залежні? Ну, ви ж не переконаєте, наприклад, алкоголіка, що він алкоголік? Ну, йому радість це приносить. Він скаже, що він просто п'є, коли йому хочеться. Угу. Це він вільна людина. І так само, коли ви всі узалежнені від телефона, от просто поекспериментуйте, наскільки ви можете відкласти телефон. І, ну, я просто це роблю, я це практикую. Наприклад, коли я їду в село, я знаю, що я собі дозволяю просто, щоб мене ніхто не знайшов. Я можу там 2 доби взагалі не підходити до телефону. І це зовсім інше відчуття. А от це просто для людей, як ви кажете, як людей привчати до медіаграмотності. От нехай кожен собі зробить експеримент. Медіачистота, так? Так. Скільки часу він не торкнеться телефону. І наостанок, один з ваших гостей, а що далі, сказав, ми як держава. Ми як держава? Ми вже як держава.
ми вже є як держава. Я оце щоразу, коли проводжу, дуже люблю заходи безпекового форуму, і оце і моделювання наше, і оцей проєкт «Що далі?», і сам оцей форум, в тому числі, на сьогодні безпековий. Навіть ті виробники, ну, здавалося б, комерсанти, так? Але от вони вже говорять, там, ми як держава, так? От воно дедалі більше оцієї ідентичності. Тобто ми розуміємо, що держава – це не, ну, не тітка, знаєте, якась така, вона така, я хороший, а от держава! Тобто люди, я розумію, що ще і старше покоління, і, можливо, хтось стереотипно далі вважає, що це я, а там є якась зла тітка держава. А насправді держава – це наше творіння. Це ми її творимо. Виборами. Так? Ми ходимо на вибори, ми когось вибираємо. Від нас залежить. Так? Від нас залежить, бо якщо ми, наприклад, дозволили вкластися на наші голоси, то ми також дозволили. Так? Ми дозволили, наприклад, ми вибираємо мерів громад, місцеві ради, ми вибираємо голів ОСББ. Так? Тобто, це ми, держава – це ми. Тобто, ліфті, хто розписав ліфт? Тобто, це ж ми, це ж наш ліфт, так? Так само все решта – це є наше. Тобто ми як держава. І коротко, як почати змінювати країну з себе? А то і ми як держава, так? От, Зважений вибір. Організувати ОСББ, так? поремонтувати, спробувати просто щось зробити там найближче, де ти можеш зробити. Чи організувати якісь там, чи просто взяти участь, навіть не організувати, а просто взяти участь в будь-якій суспільній справі. І тоді людина відчує відповідальність. Причому якомога менш, такий наближеній до себе. От як тільки ти береш участь в якійсь спільній справі, ти зразу практикуєш оцю, це вправа оця, ми як держава, знаєте, як вправи в йогі, там асани всякі такі, тобто вони там передбачають якісь певні пози. Так само, ну, це усвідомлення ми як держава, воно так само потребує вправ. І от одна з цих найпростіших вправ, просто зробити щось спільно. Давайте. Будемо робити щось спільно. Дякую вам за цю розмову. Оксана Сироїд, віце-президент Київської школи економіки, співголова Львівського безпекового форуму, була гостею нашої студії. З вами була я, Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах лайв-студії. Долучайтесь.